Вівторок, 6:30 на телеканалі СІТІВІ, як завжди у цей час, виходить ранок у Великому місті. Ми розпочинаємо, друзі, як завжди, я нагадаю, з огляду резонансних подій, що трапилися в нашій країні та за її межами. І далі продовжимо, бо маємо багато важливих та актуальних новин. Тож увага на екран. Страшний інцидент у Миколаєві. У центрі міста на людей впала металева конструкція, яку встановили для марафону. Постраждали шестеро перехожих, у однієї жінки перелом ключиці, у решти численні забої. Правоохоронці встановлюють деталі інциденту. Трагедія, яка шокувала всю країну. Правоохоронці розкрили деталі жахливого вбивства 14-річної одеситки. Дівчинка пішла гуляти, а наступного дня її тіло знайшли у лісі. У вбивстві підозрюють 15-річного знайомого. Той спочатку намагався її зґвалтувати. Дівчинка чинила спротив, тому хлопець почав її бити, а потім задушив. Забрав мобільний телефон та зник. Разом зі знайомими він продав смартфон, а за виручку купив наркотики. Нелюда затримали правоохоронці. А гроші-то не справжні. У Чернівцях банда скуповувала авто та цифрову техніку за фальшиві гроші. У ході обшуків правоохоронці знайшли у шахраїв понад 2 мільйони гривень. Більше половини з них – фальшиві. Злочинців затримали на гарячому, одразу після того, як вони збули 2,5 тисячі несправжніх доларів. Тепер чоловікам загрожує до 10 років за ґратами. Паніка у тих таки Чернівцях. Містом розгулював дикий кабан. Протягом доби налякані жителі помічали його в різних районах. Зловили кабана, коли він прямував до місцевого університету. Тварину передали фахівцям з лісового господарства. Йому проведуть необхідні аналізи. Як опинився кабан у місті, невідомо. Злякалися не всі. Дехто з чернівчан на ситуацію відреагував з гумором, жартуючи в соцмережах. Кривава стрілянина у Мексиці. Група озброєних людей відкрила вогонь по авторинку. Загинули щонайменше 5 осіб. Ще декілька людей поранені. Нападникам вдалося сховатись. Нині їх розшукують правоохоронці. Несподівана знахідка у Лондоні під колишнім Бродвейським театром. Виявили підземну ферму канабісу на 52 мільйони доларів. Люк для проходу в тунель знайшли в туалеті в одному житлових будинків. Він був схований під плиткою. Тунель має довжину 21 метр і функціонує приблизно 10 років. Ось іще вчора ввечері в Одеській області невідомі пограбували підприємців з Полтави і вкрали 12 мільйонів гривень. Як повідомляє місцеве видання «Думська», троє чоловіків з Полтави везли до Одеси велику суму грошей готівкою, яку планувала витратити на придбання різних товарів. Зупинилися вони у кафе, щоб пообідати, і тут раптом під'їхав мікроавтобус, з якого вискочили троє молодиків. Один вистрілив з пістолета в повітря, і потім вони вивели бізнесменів, мусили їх показати, де сумки з грошима, забрали їх, порізали шини авто, а потім зникли. В області оголошено спецоперації, плани перехоплення і сирени. І це реально нагадує просто якісь буремні 90-ті. Ну так, і автоматичний огляд подій за пошляхів, продовження нашого ефіру. Як у фільмі жахів. У Києві водій на Ауді виїхав на зустрічну смугу і влетів у БМВ. Загинули двоє пасажирів Ауді. Ще двоє госпіталізовані з травмами. У салоні БМВ їхала 8-річна дитина. Дивом вона не постраждала. У тій таки столиці Волгу буквально розірвало навпіл внаслідок аварії. Під час повороту вона зіткнулась із автомобілем «Сан-Хьонг». Точніше, він влетів у неї. Внаслідок удару Волга розлетілась на дві частини. Загинула пасажирка автівки. Водій та троє пасажирів «Йонга» у лікарні. Через аварію на трасі з'явився великий затор. Трагедія на Миколаївщині. Водій «Фіату» вилетів на зустрічну смугу та зіткнувся з вантажівкою. Кермувальник та двоє пасажирів легковика загинули на місці. Водій вантажівки не постраждав. Правоохоронці встановлюють обставини трагедії. На Житомирщині перекинувся автомобіль «Фіат», в якому перебувало немовля. Дитині лише півроку. На щастя, немовля перебувало в автокріслі і відбулось легким переляком. Їх не пропустив водій на «Рено», і вони зіткнулись. Внаслідок удару «Фіат» перекинувся на дах. Водій і пасажирка автівки зазнали численних травм.
У Львові мотоцикліст збив дівчину на переході і втік. Постраждалі 17 років, у неї перелом ноги. Дівчина вже майже перейшла дорогу, коли на швидкості у неї влетів мотоцикліст. Рідні постраждалої шукають свідків аварії. У Дніпрі автомобіль ДЕУ буквально залетів під вантажівку. Фура повертала у той момент, коли по трасі рухався легковик. Водій ДЕУ вантажівку бачив, кажуть свідки, але вчасно загальмувати не зміг. Пасажира легковика забрала швидка. Водій відбувся подряпинами. Фура перегородила рух магістраллю. Знаєте, друзі, я пам'ятаю, як в Києві нещодавно ми жалілися на те, що десь селяни палять траву і у нас великий рівень забруднення повітря. А ось я бачу новину про те, що в Делі справжній великий рівень забруднення повітря, через який навіть скасували понад 30 рейсів і призупинили будівельні роботи через смог. В 7 разів показники вмісту шкідливих часток перевищують показники індустріального Пекіна, який теж перевищує норму, а взагалі-то десь приблизно в 30 разів, якщо я не помиляюся, чи вчора, що це перевищує норму, яка повинна бути в місті. Це саме рівень смогу в Делі. Ну і в Делі повітря настільки брудне, що якості повітря вже неможливо виміряти. В реєстраторів тризначне табло, і усі ці табло показують, вони застигли на показниках 999. Ну, а також причина полягає в підпалюванні полів в кінці сезону, а також це причина в національному свято Дівалі, під час якого проходить фестиваль вогнів. А також будівельний пил, вихлопи автотранспорту та викиди промисловості. Тобто, так, в Києві не все гаразд, але на щастя... Але якщо порівняти... Так. Друзі, маємо для вас невеличкий анонс, адже сьогодні ввечері о 20:20 на телеканалі ICTV вийде свіжий випуск програми «Гражданська оборона». І про що він буде, ми маємо далі наступний ролик. Смотрите сьогодні в «Гражданській обороні». Налетай! Позорище! Россия, дикари! Как ведут себя россияне, когда слышат слово «акция»? Потому что мы так воспитаны, наверное. Патриот Соловьев хочет сменить гражданство. Повторяю, 156-й раз для всех идиотов. У меня только российский паспорт. Вечерний М против российской интеллигенции. Уже если кто крутит, тот еб, так и ты, лакей Путиной, ты мразь! Донецк в миниатюре или будущий маленький Детройт? Как живет оккупированная Макеевка? Назревает, понимаете, холод, голод. В Денерии финансы поют романсы. В республике начали выдавать гуманитарную помощь. В первую очередь продуктовые наборы получили семьи с детьми до 3 лет. Итоги переписи в Ордло и великие русские праздники. Кроме ДНР, День народного единства отмечают в России, ЛНР, Приднестровье и Южной Осетии. Факты, свидетельства, доказательства. В гражданской обороне. Как это звучит там? Украинский. Это очевидный рудимент колониального мышления. Друзі, ну тим, хто сподівається, що можна домовитись з росіянами, ось вам цікавий факт. Українське МЗС вкотре направило в Росію ноту з вимогою повернути військові кораблі, які були захоплені росіянами в Керченській протосі. Ну а відповідь Росія відмовляється або ігнорує. Це, якщо я не помиляюсь, вже 7-ма вимога Києва повернути військові кораблі. Більш того, Росія зобов'язана це зробити згідно з рішенням міжнародного трибуналу, але ж вона повернула лише військових моряків, але не військові кораблі. Більш того, цікаво чути те, що кажуть самі росіяни з приводу вимог до України. Наприклад, є такий колаборант кримський Сергій Цеков, який в Криму був українським чинушею, а потім став російським держслужбовцем і депутатом Держдуми або сенатором у Вищій палаті парламенту. Він заявив, що
що Росія може повернути кораблі, якщо Україна визнає, що російська агресія в Керченській протоці буцімто була, цитую, провокацією української влади. Кінець цитати. Ну і, ну, на мою думку, по-перше, не треба вважати, що ці слова цієї людини чогось варті. Він звичайний колаборант, і це все зрозуміло, який зараз цілує російські прапори після 2014 року. Але ж той факт, що Росія не повертає українське військове майно, навіть попри рішення міжнародних трибуналів, це цілком свідчить про те, що коли хтось в Україні сподівається, що з Росією можна домовитись, то ні, не можна. Зараз реклама і факти, потім ми до вас повернемось. Дякуємо, колеги, і вам доброго ранку. Так, Верховна Рада повернула кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Я лише нагадаю, що на початку року ця відповідальність була скасована Конституційним судом, що привело до закриття низки кримінальних проваджень щодо можновладців. І чи будуть знов ці справи розслідуватись, по-перше. А по-друге, що зараз загрожує топ-корупціонерам? Про все це далі в матеріалі Валерія Літовінського. Чиновник, депутат чи суддя – все життя працюють на державній службі за кілька десятків тисяч гривень на місяць, а живуть в елітних маєтках на сотні квадратних метрів з басейнами і тенісними кортами, записаних на бабусю-пенсіонерку. Користуються коштовними автівками, власницями яких значаться тещі чи помічниці. Усе це – класична українська історія можновладців. Та Верховна Рада налаштована покласти цьому край. Депутати знову запровадили кримінальну відповідальність для чиновників за незаконне збагачення. Але чи запрацює норма цього разу? Уперше кримінальна відповідальність за незаконне збагачення була запроваджена в Україні ще в 2014 році. Але у лютому 2019-го Конституційний суд скасував відповідну статтю Кримінального кодексу. Чому? У суді вирішили, ніби вона порушує презумпцію невинуватості. Цікаво, що з проханням скасувати норму до суду звернулися одразу 59 народних депутатів, серед яких були і фігуранти кримінальних справ щодо незаконного збагачення. Скасування норми завдало багато шкоди Україні. По-перше, запровадження кримінальної відповідальності за незаконне збагачення було вимогою Європейського Союзу для введення безвізового режиму з Україною та вимогою Міжнародного валютного фонду для надання чергового траншу фінансової допомоги нашій державі. По-друге, Національне антикорупційне бюро було вимушено закрити 65 кримінальних проваджень проти топ-посадовців, відкритих по цій статті. Депутати попереднього скликання і п'ятий президент України Петро Порошенко відразу після рішення Конституційного суду подали нові законопроекти про повернення кримінальної відповідальності за незаконне збагачення. Але парламент не поспішав їх розглядати. Після приходу до влади Володимира Зеленського новий президент запропонував свій варіант вирішення проблеми з незаконним збагаченням чиновників. І Верховна Рада досить швидко його ухвалила. Що ж змінилося? Раніше кримінальна відповідальність для чиновників наставала, якщо вартість їхнього майна перевищувала офіційні доходи на 1 мільйон гривень. Нині ж запропонована дещо інша схема. Якщо активи чиновника перевищують офіційні доходи на 6,5 мільйонів гривень, за це передбачається ув'язнення від 5 до 10 років з позбавленням права займати певні посади. Якщо ж активи більші, ніж доходи на суму від 1 до 6,5 мільйонів гривень, то кримінальної відповідальності немає, але може бути застосована цивільна конфіскація таких активів та звільнення з посади. Ці два механізми будуть працювати разом, і відповідно за найбільші крадіжки буде кримінальна відповідальність, менше – цивільна конфіскація. Цей інструмент і цивільна конфіскація, і кримінальна відповідальність буде доступний тільки антикорупційному бюро, антикорупційній прокуратурі і антикорупційному суду. Ні про які зловживання інших не реформованих правоохоронних органів не йдеться і йтися не може.
Цивільна конфіскація застосовується за рішенням суду. Прокуратура збирає докази, йде у суд і там вирішується спір. З одного боку, здається, ніби запровадження цивільної конфіскації полегшує долю чиновників-корупціонерів. Та, на думку експертів, це не так. А навпаки, мовляв, правоохоронцям буде легше доказати вину посадовця, ніж у рамках повноцінного кримінального провадження. По процедурі цивільної конфіскації забрати майно можна набагато швидше. Да, людина не сідає в тюрму, але її викидають з державної служби і швидко замирають майно. Це певне 2-3 місяців. Натомість кримінальне переслідування – це певне 2-3 років. Робоча історія, немає з цим проблем жодних. Разом з тим є застереження, що при наявності цивільної конфіскації корупціонерам буде вигідно навмисно занижувати вартість активів, щоб не підпадати під кримінальне переслідування. Але зробити це буде важко, вважають фахівці, адже встановити реальну вартість майна не є проблемою. Чи можливе оскарження у Конституційному суді і нової норми? Можливо, але юридичних підстав для цього немає, підкреслюють експерти. Можуть знайтися лише політичні. Цьому формулювання ми намагалися максимально забрати можливість в КСУ, який, як на мене, мапами з гранатою, оскаржити і скасувати цю статтю. Проте, ще раз я наголошу, рішення КСУ і минуле, і потенційне майбутнє не має нічого спільного з правом. Головне питання – що ж буде з тими кримінальними справами за незаконне збагачення, які були закриті через рішення Конституційного суду у лютому цього року? Власне, нічого. Жодного з посадовців, щодо якого НАБУ раніше проводило розслідування, але змушено було закрити провадження, до кримінальної відповідальності притягнути вже не зможуть. Потрібно буде все починати спочатку. Закриті справи треба відкривати по-новому. За новими обставинами. Тобто старі гріхи списалися Конституційним судом. Фактично, своїм рішенням Конституційний суд видав індульгенцію корупціонерам та легалізував все майно, набуте сумнівним шляхом, визнають експерти. Виграли від цього багато відомих політичних діячів. Справи розслідувалися стосовно лідера радикальної партії Олега Ляшка, який придбав нерухомість на десятки мільйонів гривень. Екс-міністра інфраструктури Володимира Омеляна, який користувався елітним автомобілем, на придбання якого не мав законних коштів. Голови скандального окружного адміністративного суду міста Києва Павла Вовка, який за версією слідства приховував елітний будинок, та багатьох інших. По новій статті за незаконне збагачення притягнути можновладців до відповідальності можна буде тільки за майно, набуте після того, як стаття, власне, вступить в силу. Тож подивимось, що антикорупційні органи зможуть розкопати цього разу. Сподіваємось, їм вже ніхто не заважатиме. Друзі, вчора, 4 листопада, минув рік зі смерті Катерини Гадзюк. Громадську активістку та радницю мера Херсона убивці облили сірчаною кислотою влітку 18-го року, і лікарі, на жаль, не змогли її врятувати. Запитання, хто замовив Катю Гандзюк, досі залишається відкритим. Тож, на якому етапі перебуває розслідування і чому досі не вдалося встановити замовники убивства Катерини Гандзюк, усі подробиці має Тарас Шако. Четвертого листопада – перші роковини смерті Катерини Гандзюк. Активістку, чиновницю Херсонської міськради і радницю мера Херсона, яка боролась проти корупціонерів та адептів руського міра в області, атакували концентратом сірчаної кислоти 31 липня 2018 року. 3 місяці вона боролася за життя в Київському опіковому центрі. Її звернення з лікарняного ліжка прогриміло на весь світ і досі не втратило актуальності. Мені дуже важко, і мені важко навіть насправді записувати це звернення, але це набагато простіше, ніж нашій країні перетравлювати всю цю величезну кількість регіоналів, сепаратистів та мусорів, яку вона має сьогодні перетравити для того, аби хоч якось вижити. Вже понад рік минуло з моменту нападу, а громадські активісти, друзі та рідня продовжують вимагати відповіді на одне й те саме запитання. Хто замовив убивство Катерини Гандзюк?
У публічній площині в контексті причетності чи ймовірної причетності до замаху на Катерину Гандзюк фігурує більше десятка прізвищ. За ґратами наразі перебувають 5 осіб, так звана група Торбіна. Усі вони добровольці, які брали участь в антитерористичній операції на Донбасі. За вчинення злочину проти Гандзюк їм запропонували по кілька сотень доларів. Сергія Торбіна слідство звинуватило в організації замаху, четверо інших визнані виконавцями. У червні цього року виконавці замаху Васянович, Вишневський, Горбунов та Грабчук отримали від 3,5 до 6 років тюрми. Найбільший строк одержав один із організаторів злочину – Торбін. Визнати Торбіна Сергія Володимировича винним у вчиненні злочину та призначити йому узгоджене сторонами покарання у виді 6 років, 6 місяців позбавлення волі. Та чи не надто м'які вироки, як для жорсткого замовного убивства концентратом сірчаної кислоти? Річ у тім, що Торбін та його група пішли на угоду зі слідством. Була угода виконавців злочину зі слідством, в результаті котрої вони отримали строки приблизно як за середню крадіжку. Який результат цієї угоди? Тобто в обмін на що пішла ця угода? Під тиском громадськості правоохоронці вручили підозру Владиславу Мангеру, голові Херсонської облради, якого сама Катерина Гандзюк вважала пов'язаним із росіянами та криміналітетом. Мангер звинувачення відкидає, натомість закидає причетність до вбивства активістки генералу СБУ Данилу Доценку, який колись очолював Херсонське управління служби. В СБУ замовником називають Мангера. І слідство його розглядає як організатора, так і замовника. Це Мангер, голова Херсонської обласної ради, якому у лютому цього року було пред'явлено відповідна підозра. Він був затриманий, заарештований. За рішенням суду Мангер вніс заставу в розмірі 2,4 мільйона гривень. На даний час знаходиться на волі. На думку батька Катерини Гандзюк Віктора, до замовлення нападу на його доньку, крім Мангера, можуть бути причетні й інші керівники Херсонщини. Екс-голова облдержадміністрації Андрій Гордєєв та його заступник Євген Рищук. Їм не пред'явлено жодних підозр, проте їхні прізвища фігурують у 5 кримінальних провадженнях СБУ, пов'язаних із убивством Катерини Гандзюк. Як я сказав, у нас є 5 кримінальних проваджень. У одному з них ми і досліджуємо, і встановлюємо інших осіб, тих, яких ви назвали, Гордєєв, Рищук, і інших, які могли замовити, допомагати, знати. Тобто у кожного могла бути різна роль. Ми в цьому напрямку активно працюємо, щоб зібрати достатньо доказів і пред'явити названим вами особам або іншим відповідні підозри. На думку громадських активістів, до злочину можуть бути причетні також поліцейські чини Херсонщини. Саме херсонська поліція в перші місяці розслідувала напад на Катерину Гандзюк, поки справу не передали в СБУ. Поліцейських жорстко розкритикували, коли вони кваліфікували атаку кислотою на відому активістку як звичайну хуліганку. Потім херсонські копи затримали непричетного до злочину громадянина Новікова. Журналісти, а не поліція, з'ясували, що в нього було алібі. В СБУ повідомили про передачу їм прокуратурою провадження щодо можливої службової недбалості поліцейських. Та чи тільки в недбалості справа? В ініціативній групі «Хто замовив Катю Гандзюк» заявляли про ймовірну злочинну роль Артура Мєрікова. Це голова головного управління Нацполіції Херсонської області. На думку активістів, він нібито міг сприяти іншому важливому фігурантові справи, раніше судимому кримінальному авторитетові Олексію Левіну на прізвисько Москал втекти з України. Левіна Москала пов'язують із підозрюваним у замовленні вбивства активістки Владиславом Мангером. Левін покинув територію України ще 19 серпня 2018 року. На даний час оголошений міжнародний розшук. Стосовно нього судом обрано запобіжний, видано ухвалу про обрання запобіжного заходу тримання під вартою. Службою безпеки України разом з Інтерполом та спецслужбами деяких країн вживаються всі заходи, щоб встановити його місцезнаходження, затримати, доставити
в Україну. За версією слідства, після викриття Катериною Гандзюк низки навмисних підпалів Олешківського лісу, Мангер замовив напад на активістку та чиновницю кримінальному авторитету Левіну. Той звернувся до іншого посередника Ігоря Павловського на прізвисько Собака, раніше судимого, на той час помічника нардепа Паламарчука. Далі Павловський звернувся до Сергія Торбіна, який найняв виконавців та безпосередньо організував злочин. Павловському собаці теж висунули звинувачення, однак він не з'являється на судові засідання. Формально Павловський перебуває під домашнім арештом. Проте чому його не можуть доставити до суду примусово – питання відкрите. Таким чином, після розслідування, що триває більше року, реальні вироки за вбивство Катерини Гандзюк отримали лише виконавці. Жоден із організаторів та замовників жорстокого цинічного вбивства не покараний. Не покарані і ті, хто покривав злочин. Учора, в день роковин смерті Катерини Гандзюк, у понад 40 містах України та світу відбулися акції у пам'ять про активістку. Батько Катерини Віктор закликав президента України Зеленського приєднатись до акції, яка відбулась у Києві на вулиці Банковій під стінами Офісу глави держави. Станом на 20.30 4 листопада заклик залишався проігнорованим. З початку 2017 року кількість нападів на громадських активістів в Україні перевищила півсотні. Більшість із цих злочинів мають ознаки замовності. Атаки, не кажучи про погрози, які надходять активним і небайдужим громадянам, атаки нерідко із використанням вогнепальної та холодної зброї не розслідуються або розслідуються неналежним чином. Хто замовив усіх цих людей? Хто покриває замовників? Чому така кількість розслідувань саботується? Чому ми маємо терпіти, поки найактивніших з нас вбивають та калічать? Чому ми заохочуємо людей до громадської діяльності, але не можемо їх захистити? Відколи це стало нормою? Біда в тому, що всі ці питання стали риторичними. Але я вірю, що всі винні будуть знайдені, покарані і засуджені. І що кожен із нас буде вільним і не буде мати в серці страху. Друзі, ще маємо дуже таку цікаву інформацію, і вона буде корисною в майбутньому, тому що відтепер уряд України запустив онлайн-калькулятор митної вартості автомобілів. Тобто перед тим, як ввести транспортний засіб на територію держави, ви зможете завчасно порахувати, скільки обійдеться вам розмитнення там тої чи іншої машини. Про це пише РБК Україна, і попри те, що сервіс поки що запущений в тестовому режимі, але в базі даних калькулятора митної вартості вже є інформація про останні мільйон автомобілів, які пройшли цю процедуру. Глава Державної митної служби Максим Нефьодов написав про нововведення на своїй сторінці у Фейсбуку. Можете зайти там детальніше прочитати. Ось поки що все це працює в тестовому режимі, але якщо запрацює в реальності, дійсно буде класно і корисно. Продовження ефіру «Факти і реклами», потім повернемося. Ранок у великому місті повернувся. Доброго ранку усім, хто щойно долучився до нас. Друзі, маємо багато різних важливих, цікавих тем. І зараз ось одна із них. Адже Україна намагається проводити мирні переговори. А тим часом Москва при цьому прямим текстом говорить про те, що готова лише до капітуляції Києва. І ось про брехливі маніпуляції Кремля вам більше розповість Павло Казарін. Недавно в России вышло интервью Алексея Чеснокова. Это соратник Владислава Суркова, того самого, который занимается в Кремле украинским направлением.
И это интервью не оставляет никаких иллюзий. Чесноков говорит о том, что уход украинских войск с их позиций – это лишь промежуточный этап, что дальше должна быть узаконена народная милиция на Донбассе, отдельное судопроизводство, начаться прямой диалог Киева с Донецком и Луганском. И в конечном счете, после всего этого Украина будет иметь символический, а не реальный суверенитет над Донбассом. Большего от Минских соглашений Украина не получит. Это прямая цитата. Интервью предельно лаконичное, довольно скупое, без эмоций. Всего лишь перечисление российского райдера, список требований к Украине, после выполнения которых Киев все равно получит символический суверенитет. Потому что контроль над границей Москва намерена передавать лишь своим марионеткам, но никак не Украине. Интервью российских спикеров – это то, что нужно читать, чтобы не впадать в иллюзии. Они куда реалистичнее, чем любые заявления украинских спикеров. Включая недавнее заявление Владимира Зеленского про три этапа прекращения войны. Он говорил о том, что сперва должно идти прекращение огня, затем примирение людей, а затем реальная реинтеграция. Одна проблема – в этом его описании реальности нет России. Президент Украины рассуждает так, будто речь идет о гражданском противостоянии, в котором Россия выполняет всего лишь роль модератора и переговорщика. Но все эти слова теряют всякий смысл именно потому, что Украина – это жертва вторжения, а не регионального сепаратизма. Ладно, давайте допустим, что украинское руководство на самом деле все понимает, и что все эти шаги всего лишь попытка выставить Россию агрессором, доказать Западу, что это Москва не идет на компромиссы и не заинтересована в урегулировании, и в рамках этой переговорной попытки вернуть домой максимально возможное число пленных и политзаключенных. Но почему в Киеве уверены, что в Кремле не просчитали такую возможность? И почему Банковая убеждена, что в случае неудачи ей удастся вернуться к прежнему статус-кво, тому самому, когда велотекущая война вдоль линии фронта была платой за право Украины на будущее? И что будут делать в Киеве, когда окажется, что политика кота Леопольда не работает, что Москва не идет на уступки, что она воспринимает переговоры лишь как обсуждение условий сдачи? Как Киев будет выходить из переговоров, при этом сохраняя себя в Минском процессе, том самом, к которому привязаны санкции Запада против российской экономики, те самые санкции, которые западные страны давно бы хотели обнулить? Почему Банковая убеждена, что ей удастся проскочить в игольное ушко? Чьи гарантии у нее есть? Кто обещал ей в Европе, что попытка не пытка и что опция «хуже не будет» за ней сохраняется? И что будет делать Киев с Донбассом в случае провала переговоров? Окружит стеной? Но это никак не усилит украинскую устойчивость. Просто потому, что Донбасс – это инструмент дестабилизации Украины. Москва просто будет экспортировать Донбасс в другие области нашей страны. В этом и состоит главная проблема. Заявления российских спикеров максимально прагматичны. Они не оставляют никакого пространства для иллюзий, а заявления украинских спикеров не имеют ничего общего с реальностью и со стороны напоминают лишь попытки карточного блефа с целью ввести противника в заблуждение. Но почему мы думаем, что это должно сработать? И почему нам кажется, будто Украина может встать из-за карточного стола без потерь? Повертаючись до подій всередині країни, ось нещодавно НБУ знизив ставку рефінансування на 1,5%. І зараз уряд України сподівається, що це все викличе подешевшення та зниження ставок за іпотекою. Про це прем'єр-міністр країни Олексій Гончарук повідомив в ефірі «Свободи слова» на ICTV. Більш того, цитую, ми розраховуємо, що в кінці наступного року зможемо мати в ринкових умовах іпотеку приблизно під 10-12% у гривні. Ну, а я лише нагадаю, що президент Володимир Зеленський підписав закон про захист прав споживачів фінпослуг, який зобов'язує банки показувати клієнтам реальні ставки за кредитами. І тому відтепер в Україні існує єдина формула розрахунку реальної річної відсотки
відсоткової ставки. Будемо слідкувати за цим процесом. А ще ми, знаєте, активно слідкуємо за тим, як розвивається технічний прогрес і як він вражає темпами розвитку. Компанія SpaceX Ілона Маска провела поспіль 13 успішних тестів парашута для свого нового космічного корабля Crew Dragon. Про це пише Укрінформ, посилається на публікації компанії у Twitter. Так ось, даними SpaceX, нещодавні тести показали, що у парашутної системи є можливість безпечно доставити космічний корабель назад на Землю у разі невідкриття одного з чотирьох основних парашутів. Раніше SpaceX публікувала кадри випробувань свого нового космічного корабля Crew Dragon, а саме система аварійного порятунку. Як відомо, апарат Crew Dragon побудований на основі безпілотного вантажного корабля Dragon. Його давно вже ввели в експлуатацію, і він на сьогодні є єдиною космічною вантажівкою, яка здатна повертати вантажі з МКС назад на Землю. Ну, насправді, Ілону Маску вже варто подякувати, тому що за допомогою, наприклад, свого авто Tesla X він запустив таку серію тестів серед інших автовиробників, які також почали виробляти електромобілі. І зараз ми бачимо вже серію електромобілів у найбільш відомих у світі брендах. Але ж цього всього не відбулось би, якщо б не існувало Tesla. Тож дякуємо, Ілоне. Сподіваємось, в тебе все вдасться. Друзі, але ж рухаємось далі до іншої теми. Ось раніше, що відбувалося, наприклад, у Росії. Там влада за допомогою свого омбудсмена з прав підприємців Бориса Титова закликала російських підприємців, які емігрували до інших країн, повертатися в країну та обіцяла їм навіть амністію капіталів. Дехто повірив, повернувся, але ж, наприклад, нещодавно російський суд цього бізнесмена засудив на 3 роки. Незважаючи на те, що йому була обіцяна амністія капіталів. Що відбувається, чому Кремль порушує власні обіцянки, відповідь шукала Роксолана Плох. Сафарі на бізнесменів. Та перш ніж здобич вполювати, її треба виманити з укриття. Саме цим нині займаються в Росії. Першою жертвою полювання став російський підприємець Андрій Каковкін. Він повернувся у Росію під гарантії допомоги, а в результаті його засудили до 3 років колонії загального режиму за шахрайство. У лютому минулого року уповноважений російського президента з прав підприємців Борис Титов подав Путіну список бізнесменів, які хотіли б повернутися в Росію, але через кримінальне переслідування на батьківщині змушені переховуватись у Лондоні. Саме Андрій Каковкін один з перших подав заявку до так званого лондонського списку. У Росії бізнесмена звинувачували у шахрайстві в особливо великих розмірах. Каковкін своєї вини не визнавав, тож повірив Титову, повірив у чесність російського правосуддя і повернувся у рідну Росію. Першим ділом його пов'язали. Згодом відпустили і начебто навіть закрили провадження. Проте, як виявилось, справу таки довели до кінця. Омбудсмен Титов написав на своїй сторінці у Фейсбук, мовляв, шокований, що Каковіна відправили у колонію і боротиметься за його звільнення. Мені кажуть, так що там цей ваш лондонський список? Ви просто так піаритесь. Так, я публічно висвітлюю і буду продовжувати висвітлювати справи підприємців та правоохоронців, м'яко кажучи, необ'єктивні. Тому що поширення інформації – це початок. Тому що в темряві і тиші неправові дії приховувати простіше. Російський громадський омбудсмен з питань екстрадиції, депортації, міжнародного та федерального розшуку Дмитро Григоріаді каже, мовляв, список бізнесменів, яким Титов дав гарантії у разі повернення на батьківщину, не дає імунітету від судового вироку, тобто не є індульгенцією. То виходить, російських підприємців просто розвели? Ті гарантії, які дає список Титова, вони стоять дешевле, ніж та бумага, на якій вони написані. Тому що совершенно очевидно, что это продолжается советская еще политика, да, помните, в 20-30 год, потом после войны выманивали иммигрантов в СССР, обещали там золотые горы, там били на патриотизм, а потом они чуть не с корабля прямо шли в сталинские лагеря. А социальная у него роль – это козел-провокатор, который ведет баранов на буйню. Вот фактически в Лондоне он именно этим занимался, когда уговаривал предпринимателей возвращаться в Россию. Он именно пытался
развести баранов на то, чтобы они шли за ним спокойно и с радостью, можно сказать, на бойню назад в Россию. Експерти додають, так званий список правової допомоги російським бізнесменам – банальне бажання наживи з боку російської влади. У власті зовсім нету как бы, мотивації сотрудничать з емігрантами і возвращати їх в економіку російську. У них є друга мотивація. У них є мотивація заманити сюди людей, з яких можна щось стрясти, якісь гроші, шантажувати їх, посадити в тюрму і викачати з них все, що угодно. Ви думаєте, що... Те силовики, КГБшники, фактически, которые сейчас у власти, они беспокоятся о российской экономике, о налогах, они беспокоятся о своем кармане. Эмигранты для них, богатые эмигранты, это, знаете, как для охотника ценные породы животных. Та схема, вочевидь, кульгає. Чи не стане киска Ковкіна першим і останнім? Умний і логічний охотник. Він спеціально не буде істребляти там всіх подряд животних, тому що чекає, він розуміє, що йому ще потрібно буде охотитися, і тому він має акуратно обходитися зі своєю кормовою базою, що називається. А російські власті – це такий відморожений браконьєр, который просто кого увидел, того и пристрелил, того освежевал и съел. Вот они так себя и ведут, как этот, не думай даже о завтрашнем дне. Водночас дивує, що російські бізнесмени просто так взяли і повірили в обіцянки Кремля. Невже гріхи перед Отчизною такі великі, що за примарну індульгенцію можна було самостійно стрибнути у кремлівську пащу? Друзі, і щоразу під час ефіру ми нагадуємо вам про наші електронні скриньки на Укрнет, наприклад, про мою адресу. Я вам нагадую julia.rano.ctv@ukrnet. От саме на цю адресу можна надсилати пропозиції, можливо, якісь теми для ефірів і для сюжетів. Ми обов'язково постараємося вам все пояснити, розказати, тож пишіть, ласкаво запрошую. Друзі, ну а також стало відомо, що Укрзалізниця призначить на новорічні свята 35 додаткових потягів. Про це стало відомо після повідомлення прес-служби «Укрзалізниці». І за період свят державна компанія планує наростити показники. За словами Євгена Кравцова, це голова «Укрзалізниці», цілорічних поїздів та призначених додаткових поїздів вистачить, щоб перевезти майже півмільйона пасажирів, які традиційно подорожують залізницею під час зимових свят. Ну а також «Укрзалізниця» планує також поширювати міжнародне сполучення, і одним з головних питань є запуск наступного року сполучення з Берліном, заявив Кравцов. Ну, знаєте, до новорічних свят ще є час, а от погода, ну, дійсно, як святкова, тому що, взагалі, потепління і йде далі ще весняне тепло в Україну, обіцяють навіть до плюс 21 градусу. Як розповіли в Укрхідрометеоцентрі, з тиждень в Україні розпочався з температури у проміжку 12-18 градусів тепла, а на півдні аж до 21 градусу за Цельсієм. Сьогодні слід чекати на невеликі, але подекуди помірні дощі, в день на лівобережжі, а також на заході. Температура від 5 до 13 вночі, в день від 12 до 21 градусу тепла. Завтра, 6 листопада, дощі посиляться на заході, у Карпатах будуть сильні дощі, дощитиме на півночі, а на інших територіях буде без опадів. У Києві та столичному регіоні сьогодні та завтра хмарно з проясненнями. Сьогодні вночі буде також невеликий дощ, в день помірні опади, температура вночі 8-13, в день 12-17. Ось завтра синоптики прогнозують місцями невеликий дощ, температура вночі 5-10 тепла, а в день 14-19. Я вам скажу відверто, я сьогодні вночі скрутила усі батареї, які мене вже добре вдома гріли, відкрила два вікна навстіж, тому що мені було дуже жарко, я вже змінила ковдру на щось легке, тому що дійсно... Так, да, я тебе дуже розумію. Я тому що теж, ти розумієш, що листопад вдома. Місяць, але жарко. Так, друзі, рухаємось далі. Ну, по-перше, хочемо нагадати, що у нас є сайт rano.ctv.ua. Там зібрані усі матеріали, найкращі матеріали нашої програми. Тож, будемо радіти, якщо завітаєте. Ну, а також, що чекає вас далі, про що будемо розповідати. Ну, по-перше, будемо розповідати про те, що чекає водіїв, які перевозять дитину в машині без спеціального крісла, про нові штрафи. Поговоримо через кілька
кілька хвилин. Ну а ще ми розкажемо вам про те, як не дати себе обманути в супермаркетах. Обов'язково подивіться нашу рубрику «Гаряча тема», але одразу після реклами і фактів. Дякуємо, колеги. Так, обов'язково все розкажемо, як і обіцяли. Ось саме зараз тиметься про те, що всі ми купуємо часто продукти у супермаркеті. Але і там дуже часто нас можуть обдурити, починаючи від полиць магазинів і аж до каси. І ось як не дати себе пошити в дурні, дивіться далі у нашій рубриці «Гаряча тема». Прийшли до супермаркету купити м'ясця, вам запросто можуть підсунути несвіже. Як це зрозуміти? Адже ви не собака і на нюх не відчуєте підставу. Заморозилась для того, щоб приховати дефект. Це актуально для м'яса, для риби, наприклад, для різних овочевих сумішів, дуже актуально для напівфабрикатів. Аби не купити прострочений товар, нам завжди радять дивитися на термін виробництва. Втім, біда в тому, що дата на товарі може бути брехливою. В супермаркетах безсовісно переклеюють маркування, друкують нові етикетки із потрібними датами. Так старі товари легко стають свіжими. Якщо ви бачите, що виштампований термін дуже жирно або подвійними цифрами, це говорить про те, що тут щось нечисто, каже наш харчовий експерт Олена Сидоренко. Якщо фарба змивається, ви можете теж спробувати, або якщо ви можете її зішкрябати, наприклад, яким чином механічно видалити, то це говорить про те, що, скоріше всього, цей термін був перебитий або фальсифікований, тому що краска не повинна ні змиватися, ні якимось чином легко видалятися. Якщо ви раптом отруїлися, ви маєте довести, що вам стало зле саме від продукту, придбаного у супермаркеті. Обов'язково збережіть по можливості всі докази інциденту, радять наші експерти. Обов'язково треба зберігати продукти, які ви придбали. Не викидати, не вимивати. Оскільки в подальшому треба буде встановлювати, чи дійсно та зараза, яка потрапила до вашого організму або до організму людини, вона походить від того товару, який був придбаний. Для цього проводяться певні експертизи, перевірки. Звертатись до медиків, а потім до правоохоронців, радить адвокат Андрій Білицький. Захист прав споживачів відбувається виключно до Цивільного кодексу України. І ці факти потрібно встановлювати. Першим це швидкою допомогою, да, медичними закладами, а друге – це акт цієї інспекції, яка вийде на місце і перевірить ці продукти харчування, і виявить, що так, звісно, термін придатності він вже сплив. Як нас ще дурять у супермаркетах? Їжу нам можуть зважити і старою. І таким чином ви платите за пластикову тарілку за ціною ковбаси, яку на ній купуєте. Бажано зробити контрольне зважування, тому що під час фасування вас теж могли обдурити або зважити разом з упаковкою. Тобто маса вашого товару разом з упаковкою не повинна співпадати з масою нету, яка зазначена безпосередньо на етикетці. На ціннику зазначена одна вартість продукту, а у чеку вам пробивають зовсім іншу. Не встигли замінити, кажуть у магазині, акція завершилась. І тут ви можете захищати свої права, тому що якщо своєчасно не встигли поміняти ціну на маркування, на ціннику, ви можете вимагати, щоб вам товар відпустили за тою ціною, яка зазначена в торгівельній мережі. На касі будьте особливо уважними. Якщо ви купуєте велику кількість товарів, вам запросто проб'ють кілька зайвих, яких ви не брали. Вам пробивають чек, перевірте, що ви набрали в натурі, що воно є у вас і що записано у чеку. Якщо співпадає, платіть. Якщо не співпадає, зробіть зауваження і касир внесе відповідні зміни у чек.
Якщо вас кинули у супермаркеті, звертайтеся до адміністрації магазину. Телефонуйте на гарячу лінію Державної служби з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Звертайтеся до медиків та правоохоронців. Проте краще пильнуйте, що купуєте, аби потім не мати неприємностей. Друзі, ще важлива тема. Відтепер українським водіям, які їздять з дітьми без спеціального автокрісла, загрожує штраф, тому що Верховна Рада змінила правила перевезення дітей до 12 років. І як тепер безпечно пересуватися з дітьми в авто, таксі та громадському транспорті, і як автокрісло підвищує шанси вижити під час ДТП, відповіді шукала Ксенія Богуславська. Ось що відбувається з дитиною, яку перевозять в машині без автокрісла під час лобового зіткнення. Навіть якщо вона сидить на задньому сидінні. За статистикою, кожен десятий постраждалий в автомобільній аварії – дитина. Віднедавна в Україні новий штраф. Дитяче автокрісло тепер обов'язкове при перевезенні дітей віком до 12 років або зростом до 145 сантиметрів. Та, на жаль, серед багатьох батьків досі є розповсюджений міф, мовляв, дитині безпечніше сидіти на руках у пасажира, ніж у автомобільному кріслі. Проте під час аварії навіть при швидкості до 20 км на годину дорослий притискає дитину до себе з такою силою, що може завдати шкоди, здавивши внутрішні органи. На більшій швидкості, наприклад, 50 км на годину, вага дитини збільшується приблизно у 30 разів. Таким чином, однорічний малюк вагою 10 кілограмів стає ніби 300-кілограмовим. Чи втримає його мати на руках під час катастрофи? Звісно, ні. Безпеки дітей на дорогах нехтують і в Україні. За статистикою, лише 12% українських водіїв користуються дитячими автокріслами. Тоді як у Німеччині – приблизно 99%, у Чехії та в Естонії – по 96%, у Польщі – 93%. У більшості європейських країн дитячі автокрісла встановлені навіть у громадському транспорті. Проте, згідно з новим законом, в українських автобусах, тролейбусах та маршрутках вони не передбачені. З цим погоджуються не всі експерти. У громадському транспорті мають бути передбачені окремі місця, в яких можна закріпити коляску дитячу, пасками безпеки. Вони мають бути встановлені і передбачені в кожному громадському транспорті. Як, наприклад, наложу вам приклад з Німеччини, де в Німеччині забезпечено це дотримання правил перевезення, безпечних правил перевезення дітей. В кожному громадському транспорті є спеціальні місця, де кріпиться ці коляски дитячі до поручнів, кріпляться спеціальними пасками безпеки. І так, звісно, навіть метро, тролейбусі, трамваї в Німеччині особисто бачив, що передбачено можливості безпечного перевезення дітей. Натомість український закон щодо наявності дитячого автокрісла поширюватиметься на таксі, мовляв. Це загальноприйнятна практика в Європі, запевняють розробники законопроекту. То як перевозити дитину у таксі? Приклад з Німеччини, що у кожного водія таксі в багажному відділенні є автокрісло. І якщо він бачить, що є дитина, то він встановлює це автокрісло, садить дитину в автокрісло, його фіксує пасками безпеки, і вони безпечно рухаються далі по напрямку, по маршруту. Правило є, а от чи будуть його дотримуватись? Чи буде як з пасками безпеки, затичками та іконками на торпеді? Справа в тому, що поки немає покарання, поки на собі особисто водій не відчує, що за кожне правопорушення потрібно буде сплачувати штрафи,
Я думаю, що при першому правопорушенні водій замислиться над тим, що він порушує правила дорожнього руху. Якщо він повторно буде порушувати, в нього буде більша фінансова відповідальність. Я думаю, що коли водій заплатить цей штраф, наступного разу він буде керуватися саме правильно дорожнього руху. Раніше за перевезення дитини без спеціально облаштованого місця відповідальності в Україні передбачено не було. Лише попередження. Тому Верховна Рада вирішила внести зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення. Після того, як президент поставить підпис під законом, український водій повинен буде заплатити за перевезення дитини без автокрісла вперше 510 гривень, вдруге і надалі 850 гривень. Ще один важливий момент. Купуючи автомобільне крісло, зважайте на вагу та зріст дитини. Головне, щоб їй було зручно та комфортно. Не беріть автокрісла, які вже були у вжитку, бо у них також є термін придатності – приблизно 6 років, кажуть експерти. Ба більше, ви не знаєте, чи воно вже було в аварії. Не економте на безпеці своїх дітей і дотримуйтеся правил дорожнього руху. А ось уже після короткої реклами ми вам серед іншого розкажемо і, наприклад, про одну з найбільш нагальних проблем світу, а саме забрудненість повітря. Республіка Корея – одна з тих країн, яка усіляко намагається покращити ситуацію. А як саме, ми розкажемо вам дуже скоро. Ну, а також після реклами вся правда про професію пілота. Чи можна пілотам носити вуса і бороду, та чому у літаках нам не видають парашутів? Одразу після невеличкої реклами, тож залишайтеся за ранком. Усім привіт, друзі. Це ранок у Великому місті. До речі, хочеш чаю? Да, звичайно, хочу. Ну, тоді скажи мені спочатку, які в тебе думки? А який зв'язок? Тому що в Древньому Китаї вважали, що перше, ніж розпочати чайну церемонію, потрібно очистити свої думки від негативу. Ну, тоді я можу спокійно насолоджуватися. Настрій у мене прекрасний, думки у мене хороші, якраз для чашечки чаю ідеальний варіант. Я тобі навіть зараз буду намагатися поліпшити настрій. Усім іншим, друзі, у нас є дуже цікавий сюжет про те, як в Південній Кореї, коли ти, наприклад, купуєш електромобіль, тобі держава компенсує частину вартості. Більш того, власники електромобілі вони можуть розраховувати на велику купу різних знижок. Так, спонсор показу «Аскольд». Живи сьогодні та для себе. Ну а далі сюжет. Країна, яка подарувала світу хіт «Gangnam Style», надійні автомобілі і величезну кількість роботів – Республіка Корея, яку частіше називають «Південна Корея». Саме туди в 2008 році поїхав вчитися, а згодом і залишився жити наш земляк Володимир. І зараз працюю викладачем лекцій на тему адаптація в корейському суспільстві для тих людей, які вперше приїздять в Корею. Окрім викладання, Володимир іноді знімається у фільмах, рекламі. У мене дружина кореянка, є дитина, тож 11 років я живу в Кореї. Сьогодні Володимир розкаже, як Південна Корея намагається позбутися автомобілів, які шкодять довкіллю, про електроавтобуси, які поступово витісняють інший транспорт, про субсидії і знижки для любителів електрокарів і про зарядки для електричних автомобілів, які стоять на парковках чи не кожного будинку. Забрудненість повітря – одна з нагальних проблем всього світу. Республіка Корея, щоб її вирішити, вживає різних заходів. Наприклад, намагається скоротити кількість шкідливих автомобілів, тобто тих, які їздять на бензині, дизелі чи газу. Зараз в Кореї є трошки проблема з повітрям. Викиди, смог, що місцевий, що там приносять з Китаю. Тому уряд почав все більш і більш пропагандувати саме електричні автомобілі,
або там гібридні. Володимир розповідає, що в Республіці Корея почало з'являтися все більше громадського транспорту, який живиться електроенергією або водним. А ще в планах країни повернути трамваї, від яких тут відмовилися багато років тому. Десь 20 якогось там року, на початку 20-х років, планується поступово вводити трамвайні маршрути, відмовлятися від автобусів. А також зараз є програма заміни автобусів на електричні автобуси. Є кілька маршрутів в Сеулі, де використовуються саме електричні автобуси. Є експериментальні автобуси водневі. І електричні автобуси, до речі, не лише в Сеулі, а й в інших містах. Звичайних водіїв теж заохочують пересідати на менш шкідливі авто. Щоб пересідали активніше, корейський уряд їх мотивує. Наприклад, компенсує частину вартості, якщо людина купує екологічний автомобіль. Щоправда, купувати треба новий у офіційного дилера. Загальна державна субсидія може складати до 9 тисяч доларів. Також є субсидії місцеві, це районні субсидії, там міські субсидії, обласні субсидії. І в цілому, якщо людина купляє автомобіль, то вона отримує ці там максимум 9 тисяч доларів субсидії, плюс місцева субсидія, яка може становити 5-6 тисяч доларів. І десь зекономити на електричному автомобілі десь до 15 тисяч доларів. Власників електрокарів заохочують і іншими плюшками. Наприклад, з них беруть менше грошей за проїзд платними швидкісними трасами. Вона платить 50% від вартості проїзду по швидкісним трасам. Також є спеціальні паркувальні місця, які призначені лише для електричних автомобілів. Інший автомобіль туди не має права запаркуватися. Якщо це зафіксували, може бути штраф до 100 доларів там плюс-мінус. І якщо звичайний автомобіль не має права паркуватися на місці електрокарів, то електрокари можуть запаркуватися, де заманеться, ще й зі знижкою. Для електричних автомобілів також є спеціальні знижки на паркування 50%. Є спеціальна карточка, яка також видається від держави. Там вже є десь доларів 300 на зарядку. Ну і також є різноманітні скидочні картки на зарядні станції. Самі зарядні станції рясно розкидані по всій Південній Кореї. Чи не кожне ЖК облаштувало парковки з місцями для зарядки? Є окремо кілька точок, де можна підзарядити електричне авто. Це повільна зарядка. І також є точка швидкої зарядки. Швидка зарядка, вона безкоштовна. Ті дві точки повільної зарядки потрібно купляти окремо картку або прив'язувати картку свою банківську, і тоді можна сплачувати. Свідомість – це, напевно, одна з найголовніших принад Південної Кореї. Поки люди всього світу накопичують гроші на дорогі і менш шкідливі для екології електрокари, в цій країні роблять усе, аби вони були якомога доступнішими. У чистоті і мріяти приємніше. А вже зараз у рубриці «Професії» пілот літака розповість усе про свою роботу. Чи можна пілотам носити вуса й бороду? Чому у літаках нам не видають парашутів? І чому пілоти перед рейсом їдять різну їжу? Спонсор показу «Аскольд. Живи сьогодні та для себе». Добрый день, меня зовут Александр, я пилот гражданской авиации пасажирских самолетов. Олександр Ровний, 54 роки, працює в авіації 37 років. Командир повітряного судна, інструктор. Перевозив на борту зірок шоу-бізнесу, політиків, футбольні команди і навіть симфонічний оркестр. Вітав у літаку молодят. Чому пілотам заборонено носити вуса чи бороду? На самом деле пілотам не запрещають носити ні бороду, ні уси. У нас є і усатий, і бородатий, і лисий, і волосатий. Навіщо потрібен другий пілот? Ну, во-первых, второй пилот нужен для взаимоконтроля, для уменьшения нагрузки на пилота и для безопасности. На случай выхода одного из пилотов из строя, другой может спокойно довести самолет. Чому пилоты одного рейса едят разные стравы перед полетом? Это тоже делается для безопасности. В случае, если какая-то еда окажется некондиционной, то отравится только один пилот. Второй может
закончить полет. Какие забобоны в пилотов? До сих пор осталась традиция не говорить слово «последний». У нас традиционно в авиации, в гражданской авиации, на борт самолета должен сначала вступить мужчина, член экипажа, потом уже девочки. Хотя это не всегда соблюдается. А так, особенно, осталось очень мало. Как часто пилоты роблять селфи? Иногда бывает. Для себя, для души, для семьи. Ну, это не очень часто. Що страшніше – врізатися в птаха чи отримати удар блискавки? На самом деле ні то, ні другого не страшно, самолети на це розраховано. Чому пасажирам не видають парашути? Во-первых, полетаем на таких висотах, з яких без кислородної маски или скафандра прыгать нельзя. То есть просто невозможно открыть дверь. Во-вторых, каждый парашют весит килограмм 20-25. Представьте себе, сколько нужно веса брать для каждого пассажира. Ну и, наконец, не у каждого пассажира хватит духа выпрыгнуть из самолета. Представьте себе бабушку 70 лет с парашютом. Пилотам, конечно, парашюты тоже не выдаются. Спасаться всем вместе. Как пассажир может потрапить в кабину пилота? Честный ответ – никак. Современные требования гражданской авиации, международной организации ИКАО, никто посторонний в кабину в полете попадать не должен. Как вы ставитесь до того, что пассажиры наприкінці полета аплодують пилотам? Это приятно. Мы не всегда это слышим, но это всегда приятно. Вы обговорюєте погоду або футбольные матчи с диспетчером? Нет, конечно, футбольные матчи мы с диспетчером не обсуждаем, а погода обязательно. Время от времени диспетчера интересуется погодой в том месте, где мы пролетаем. Погода – это состояние атмосферы, а мы летаем там, в атмосфере. Поэтому погода – это наш хлеб. Звичайна людина зможе посадити літак? Практически нет. Было один или два случая в истории авиации, когда это удавалось кому-то, но это практически нереально. Що роблять пілоти, коли літак на автопілоті? Большую часть полета гражданского самолета он летит на автопилоте, а пилоты тренер занимаются своей работой. Они ведут контроль работы приборов, ведут навигацию, радиосвязь, заполняют документацию, контролируют работу автоматики. Коли в пилота трансатлантичный полет, він спить? Это разрешается. Пилотам разрешается спать по очереди для того, чтобы отдохнуть перед посадкой. А де спить пилот? В кабине чаще всего. В кабине, в своем кресле. За штурвалом. Розкажіть про найкурйозніший випадок на борту. Був курйозний случай, коли у мене на борту відбувалася свадьба. Наша стюардеса виходила заміж, їй робили пропозиції на борту. Це все було розрешено нашою авіакомпанією. Я поздравляв від імені екіпажу по групі зв'язку на обрачних. Які привілеї мають пілоти? Привілегій немного, але вони є. Во многих авіакомпаніях, виконуючих регулярні рейси, у пілотів є безплатний білет раз в год на самоліт своєї авіакомпанії в будь-який кінець, куди летить авіакомпанія, для себе і членів сім'ї. Ну, в качестві привілегії пілотам разрешається проносити не 100 мл жидкості, а до літра. Без чого ви не відправитеся в політ? Без своєго чемодана. То, что необходимо для полета. То есть обязательно должен быть пилотская, обязательно должен быть пропуск, загранпаспорт, фонарик. Для пилотов, у кого по диагнозу нужно носить очки, нужно две пары очков. Это обязательное требование. На случай, если она разобьется. Статистика стверджує, що літак – найбільш безпечний транспорт. Чому? Так і є. Дійсно, самоліт – самий безпечний транспорт. Чому безпечний? Тому що рівень підготовки пілота завжди вищий, ніж будь-якого випускника автошколи. По-вторых, у нас дуже багатоступенчата, складна система організації безпечності польоту, забезпечуючи наш польот. Чистоті і мріяти приємніше. Не перестаю казати, що це одна з моїх найулюбленіших рубрик. До речі, мені колись пощастило, і пілот літака вітав мене з днем народження. Це був трансатлантичний переліт, і це було найромантичніше привітання, яке взагалі мені колись доводилося отримати. Дійсно, це було дуже круто. Друзі, а що чекає нас далі? Ну, як завжди, наприкінці ефіру, у шостому блоці, ми будемо розповідати вам про зіркове життя. Що вони демонструють в Інстаграмі, що відбувається, про все. Про все будемо розповідати. А ще ось співачка Оля Цибульська привідкриє завісу свого особистого життя. Вже за кілька хвилин в інтерв'ю Мирославі Мандзюк вона розповіла дуже багато цікавого. Дочекайтеся, ми покажемо все одразу після коротенької реклами.
Ранок у великому місті повернувся. Все, як ми і обіцяли, друзі. Доброго ранку. От не намагайся знайти зараз логіки в тому, що я скажу, але я думаю про те, як важко сьогодні обирати миючі засоби. Чому це важко? У магазинах величезний насправді вибір. Так в тому той прикол, що очі розбігаються, не знаю, що вибрати. От раніше як було? Була одна сода, нею прали, чистили зуби, мили посуд і таке інше. А зараз як обрати? Ну, так само відбувається з будь-чим насправді. Ну, але як обирати зірок для наших сюжетів, це ми точно знаємо. Співачка Оля Цибульська розповіла в інтерв'ю нашій Мирославі Мензюк про роботу телеведучої в Угорщині, про роботу в дуеті і навіть свій дохід. Тож, якщо ви шанувальник творчості Олі Цибульської, цей сюжет саме для вас. Про конкуренцію на сцені, творчу кризу та таємниці особистого життя сьогодні поговоримо з Олею Цибульською. Оля Цибульська – співачка, теле- та радіоведуча. Її називають найспівочішою ведучою України, переможниця «Фабрики зірок». Своє перше весілля провела у 7 класі. Зараз на її рахунку 647 весіль. Заміжня, виховує сина Нестора. Найспівочіша ведуча. Хто вам придумав цей титул? Це коли я бавилася і не могла визначити, що я більше хочу співати чи працювати на телебаченні, ми командою придумали. У 2007 році ви перемогли на «Фабриці зірок» в складі гурту «Опасної связі». Так. Чому група проіснувала тільки 2 роки? Тому що таку жінку, як я, витримати дуже складно. Ви працювали телеведучою на угорському каналі. Якою мовою ви вели? Я працювала на українському каналі, просто ми транслювалися із Угорщини на 48 країн, і я ведучою була, яка говорить українською мовою. Ага, тобто по-угорськи ви нічого не знаєте? Знаєте, так модюрул. Кюсеном. Кюсеном сейпен. Олю, скільки років ви в шлюбі? 5. Чому ви не публікуєте спільних фото, відкритих з чоловіком? Не з'являєтесь на світських заходах? Ти знаєш, я його не накриваю мішком, коли ми ходимо в ресторан, і не приховую ні від кого. Але це ж не світські заходи. Це дуже складно для людини непублічної з'являтися на світських заходах. Фото спільних в інстаграмі також немає з обличчя. Все-таки це говорить про якусь позицію таємниці особистого життя. Я думаю, що чим менше ти публікуєш і транслюєш своє особисте життя, тим міцніше. Хоча при відкрите завісу, ким він працює? А це моє шкільне кохання. Він працює чоловіком. Скільки йому років? Ми майже однолітки. Кого на українській сцені вважаєте своєю головною конкуренткою? Я ж Ольга, я свята. Яка може бути конкуренція? Напевно, я сама собі. Найобразливіший коментар хейтера. Мене чіпляло, коли ми показали Нестора вперше в країні, і коли почали писати, що це син Дзідзя. Не скажу, що мене це ображає, бо Дзідзя дуже красивий хлопець, і від такого хлопця народити – це щастя. Але все-таки Дзідзя не тато Нестора. Дзідзя краще в якому амплуа? Як кум чи як колега по сцені? Він найкращий як людина, яку ми через ці канали кажу, що я вами пишаюся, бо найкраще гімн співаєте тільки ви. Наймиліший комплімент від сина. Ти найкрасивіша жінка у світі. Яка ваша сильна риса характеру? Міс позитив. А слабка? А я сумніваюся в собі завжди і дуже багато. Розкажіть цікавий факт, якого про вас не знав ніхто. Я працювала в магазині весільних суконь продавцем. До речі, чи не в кожному інтерв'ю я натикаюсь на кількість проведених весіль. Яке число на сьогодні? 647. Що, справді рахуєте в записнику? Так, у мене є такий блокнотик, я там трошки ставлю галочки. Далі відповідайте на запитання, соромно або не соромно. Добре. Закричати посеред вулиці. Відпочивати на пляжі для нудистів. Ой, я була цікава, але соромно. Ходити в різних шкарпетках. Не соромно. Читати переписки на телефоні чоловіка. Ніколи, соромно. Забігати в секс-шоп. Класно, не соромно. Забігали? Забігала, в Будапешті, до речі. Що прикупили? Мене прикупили, ми дивилися, яке буває. І яке? Різне кольорове. Ой, Олю. Яка подія розділила ваше життя на до і після? Народження Нестора. Вас ображає, що вас називають співачкою, телеведучою місцевого розливу? Провінційною. Мені здається, провінція – це дуже круто. Мені казали, що провінція – це погано 15 років тому, коли я приїхала до столиці і розмовляла українською мовою. А тепер всі колеги платять доляри і євро, ходять до репетитора, аби навчитись говорити як Цибульська. Скільки ви заробляєте в місяць? Дуже мало. Не вистачає ні на що. Ні на плаття гарне, ні на
взагалі. Взагалі. Дві Дімічо, ні на сережки з діамантом, ні на що не вистачає. Так що, котику, якщо ти дивишся це інтерв'ю, покладеш у своїй коханій киці трохи на кредит. Мені здається, що зараз люди підійдуть і просто почнуть нам давати гроші. Клас. А що ви б хотіли собі купити, але поки не можете дозволити? Напевно, квартиру, тому що зараз мені цікавіше інвестувати в музику, ніж в житло. Що необхідно, аби завжди бути на плаву в шоу-бізнесі? Нерви і сталеві яйця. Ваша рубрика в Ютубі «Без пароля» – це спроба реалізувати себе ще у якості блогера? А ні, це спроба позбутися від боязні, коли хтось бере твій мобільний телефон до рук. Після прем'єри якої пісні ви прокинулись знаменитою? Чи я ще не прокинулася знаменитою? Була творча криза у вас? А будь-якої творчої людини вона трапляється періодично, звичайно. Наскільки періодично? Ну, раз на місяць. Яку прем'єру нам незабаром очікувати від Олі Цибульської? У нас пісня вийшла «Янголи плачуть». Шановні родичі, всі, хто не дивився ще, подивіться, будь ласка, відеокліп і послухайте пісню, бо мені здається, що кожен з нас любив, коли не можна, і сподіваюся, що ця пісня буде отут. Продовжіть фрази. Щастя – це? Цьому Нестора. Країна, в яку б я приїхала жити? Ніколи, Україна. Останній раз я збрехала? Кожен день трохи жінка підбрехує. Брехня виправдана коли? Брехню не можна виправдати. Треба її або пробачати, або за неї давати посратися. Головне правило виховання сина Нестора? Чути його бажання. Моя найбільша мрія? Щоб всі люди були щасливі і на позитиві. Сукня біла? Моє тіло для твого тіла. Дякую, Олі, відповіли на всі запитання. Дякую, клас, вийшло. Ось так вийшло. Дякую, дякую вам дуже. У чистоті і мріяти приємніше. Так, це було цікаво. А тих, кого не встигла допитати Мирослава Мандзюк, продовжує відслідковувати наша Тетяна Бродська. Її рубрика «Зірковий інстаграм» продовжить наш ефір. День у день віхи інстаграм, скандали, любовні інтриги та оголені знімки. Я відшукала найгарячіше і вже готова показати вам. Поїхали! Потап і Настя Каменських. І поки це зіркове подружжя продовжує насолоджуватись розкішною відпусткою в гарячій Мексиці, фото та відео в їх інстаграм, звичайно, теж гарячі. Так днями Настя виклала цікавий знімок в обіймах чоловіка в басейні і присвятила ці слова йому. Класно, коли все тільки разом, класно, коли все виходить, класно, коли все так солодко і класно, коли одна любов на двох. Ой, ну які обнімашки, такі вже солодкі ці двоє і такі щасливі, слів нема. Та бо перший рік подружнього життя він у всіх такий солодкий, а там далі вже як піде. Володимир Кличко. О боже, какой мужчина! Днями відомий український боксер, колишній чемпіон світу, показав в інстаграм, як він з користю провів свою неділю у спортзалі, друзі, і підписав. Гей, ти, вже почав свій розпорядок дня? Зроби це! Добре-добре, зроблю обов'язково, Володимире, все, що скажете. До речі, друзі, кажуть, що Кличко молодший ніби як планує повертатися на ринг, щоб побити рекорд Джорджа Формана як найстаршого чемпіона світу. Та й видно, що там є ще порох в порохівницях. Хайді Клум. Напередодні відома 46-річна німецька супермодель, зірка 90-х, покрутила задком в купальнику і одразу виклала це відео в інстаграм. «Люблю тебе також», – коротко підписала Клум. Насправді так Хайді веселила зі своїм 29-річним чоловіком, молодим музикантом Томом Каулісом і його братом. А як багатодітна матуся зі стажем, Хайді добре знає, як дітей забавляти. Ірина Білик. Що там Хайді Клум? От наша 49-річна народна артистка України виклала днями в інстаграм сексуальний знімок з оголеними чоловіками. Ого-го, оце Ірочка мочить, звичайно. Ну, розповідайте, як провели Хеллоуін? Прокоментувала своє яскраве фото співачка. Точно не так весело, як Білик. І де вона понабирала цих стриптизерів? В таких трусах цікаво. Хоча добре, що в трусах. І взагалі, бачу, я щось нудно живу.
Лобода. Своїми гарячими танцями в бікіні вирішила потішити днями прихильників Інстаграм і ця популярна співачка. Потанцюємо сьогодні, прокоментувала своє відео Лобода. Оце так запалила на пляжі в Дубаї. Було людям на що подивитись. Але як не крути, фігурка у Світланки просто шик. Все підтягнуте, все в тонусі. От вам і мама двох дітей. На цьому все, а завтра буде більше. Ставте лайки. У чистоті і мріяти приємніше. І ще кілька цікавинок із життя зірок. Ось, наприклад, Леді Гага знову подалася в акторки. Минулого року співачка досить успішно зіграла у фільмі «Народження зірки», навіть була номінована на премію «Оскар» як найкраща акторка. І вже цього року Леді Гага вирішила повторити успіх і погодилася виконати головну роль в ще одній стрічці. Фільм буде розповідати про вбивство Мауріціо Гуччі, онука засновника легендарного модного бренду Гуччі, і про його колишню дружину, яка, власне, і замовила його вбивство. От мені, наприклад, Леді Гага в попередній стрічці дуже сподобалась. От я її прям для себе відкрила так, як акторку. Вона була дуже крута. Подивимося, як буде в наступному фільмі. Дуже цікаво. Чекаємо на це. І ще цікава інформація. Кіану Рівз кажуть, що нарешті закрутив роман. Він уже не одинак. Днями він з'явився на публіці. Не один його супроводжувала ось ця жінка. Ви бачите на фотографії. 46 років. Вона художниця. Звати її Олександра Гран. Пара активно позувала фотографом, трималася за руки. Кажуть, що помічають їх уже не вперше, але враховуючи, що останнім часом Кіану Рівз багато випивав, там із наркотиками була у нього проблема, нехай ось це допоможе йому якось себе взяти в руки і нове кохання. Потім дізнаємо, що вона теж грає якусь роль в «Матриці», яка незабаром продовження цієї франшизи повинна вийти на екрани, друзі. І ще одна новина про Джейсона Момоа. Він погодував ведмедя, захисники його за це засудили. Зірка фільму «Аквамен» нещодавно виклала в інстаграму відео, де годує ведмедя. Ризиковано. Віддає йому першого прямо зі свого роту. Ну, а зоозахисників це відео обурило. На їхню думку, актор не усвідомлює, в наскільки жахливих умовах живуть тварини і що їх експлуатують. Ну, це правда. Вони живуть іноді в жахливих умовах, іноді їх експлуатують. Але ж це відео все одно було дуже зворушливо. Друзі, ми маємо ще одну зіркову історію для вас. І вона присвячена саме пам'яті легендарного співака і людини з дуже нелегкою долею. Мова йтиметься про Джорджа Майкла. Згадаємо все його життя і пік його кар'єри далі в нашому спеціальному сюжеті. Останнім часом світ більше любив слухати брудні подробиці його особистого життя, ніж пісні, які він співав. 25 грудня Джордж Майкл помер від серцевого нападу. Втім, мало хто знає, що серце цього співака завмерло значно раніше. Колись у 81-му зіркова кар'єра була для Джорджа Майкла омріяними пурпуровими вітрилами. Майкл і його шкільний товариш щойно створили власну групу «Уем». Хлопці і не здогадувалися, що через якихось кілька місяців їхня пісня «Last Christmas» стане справжнім новорічним гімном. А самі вони зі звичайних підлітків перетворяться на світову легенду поп-музики. Альбоми розходилися мільйонними тиражами, а квитки на їх виступ неможливо було дістати навіть за кілька місяців до концерту. До Джорджа Майкла прийшла бажана слава. От тільки ніхто не попередив його, що, аби бути зіркою, просто співати недостатньо. Окрім пісень Джорджа Майкла, публіка потребувала бруду, скандалів та пікантних подробиць його особистого життя. Втім, минали роки, а про його романи за весь цей час ніхто так і не чув. Тож у пресі почали ширитися чутки, що секс-символ 90-х насправді не по жінках. Ці плітки дійшли й до матері Майкла, для якої ця тема була неймовірно болючою. Її брат, рідний дядько Джорджа, був нетрадиційної орієнтації. Не в силах боротися з нерозумінням суспільства, той покінчив життя самогубством. Джордж Майкл знав про це і усе життя гнав від себе подібні думки. Та глибоко всередині розумів, що він такий, як його дядько.
Співак ненавидів це і понад усе боявся, що розчарує матір, яку так обожнює. Майкл перестав з'являтися на публіці і навіть давати інтерв'ю. Та природа виявилася сильнішою. Наприкінці 90-х папараці застукали співака в одному з туалетів Лос-Анджелеса, коли той чіплявся до невідомого чоловіка. Невідомий виявився не простим, а поліцейським. Тож Джорджу не залишалося нічого іншого, як зробити публічну заяву. Тепер правду про нього знав увесь світ. Та окрім публічного сорому, доля готувала для співака значно більший удар. Від СНІДу помирає єдине кохання Майкла, а слід за ним від раку згорає мама співака. Втративши двох найрідніших людей, у співака не залишилося нічого. Єдиним, що допомагало йому остаточно не зламатися, була сцена. Джордж Майкл усіма силами намагався пережити свою трагедію. Він з головою кинувся у написання нового альбому. Втім, випустивши його, співак зіштовхується з черговою жорстокістю. Секс-символ, фото якого висіло над ліжками тисяч жінок, виявляється, ними не цікавиться. І після публічної заяви співака він втратив більшу частину своїх фанатів. Альбом не продавався, а кліпи Джорджа Майкла стали крутити значно рідше, ніж новини про його нових вигаданих і невигаданих сексуальних партнерів. У цей момент співак просто ламається. Не в змозі відійти від смерті матері, коханої людини та постійних принижень у пресі, Джордж Майкл починає топити горе. Спочатку в алкоголі, а пізніше у наркотиках. У період з 2006 по 2010 його тричі засуджували за водіння під наркотиками. Протягом 5 років Джордж не полишав спроб самознищитися і піти з життя, яке йому остогидло. У такий момент, напевно, кожна людина чекає на диво, на щось чи когось, хто прийде, знайде потрібні слова і витягне тебе з твого пекла. До Джорджа Майкла таке чудо не прийшло. Останні роки життя він проводив у пансіонаті, лікуючись від важкої наркозалежності. Із героя коханця зі своїх кліпів співак у якихось 53 перетворився на сивого, підпухлого дідугана. Поруч з ним увесь цей час був лише рідний брат зі своєю родиною. А 25 грудня Джорджа Майкла не стало. За законами жанру, лише після того, як серце Джорджа Майкла зупинилося, замість бруду, яким поливали співака усі ці роки, світ заговорив про його вчинки. Протягом 20 років Джордж Майкл анонімно жертвував кошти не лише фондам з підтримки дітей-сиріт, важких підлітків, ВІЛ-інфікованих та хворих на рак, а й приватним особам, які цього потребували. Щоразу переказуючи чергову суму, Джордж Майкл просив свого агента не згадувати його ім'я у чеку. Тож, хто саме помер 25 грудня? Гомосексуаліст, наркоман, талановитий співак чи просто хороша людина, яку покинули один на один з її бідою? Це нехай кожен вирішує сам. Друзі, наостанок за традицією, за даними синоптиків, зараз у Києві плюс 13, день буде плюс 14, майже весна. І кажуть, що буде без опадів, тож гарного дня усім. Побачимо вже завтра о 6:30 на СІСІ. До завтра, побачимось.